Хто є? Світ совєтського автопрома, так? Так. Ні, Запорожець то не совєтський. Москвич, Олєко. Москалі робили все для армії. Світ ішов вперед, а вони гнали гонку озброєння. Де вони є зараз, ми знаємо. Какають відро, виливають через вікно з другого поверху, так? Казав отець Ігор, в них підводні лодки, ракети і самоліти. А у нас віра і Господь Бог з нами. І Майдан стояв скільки? І весь дим ішов в сторону Москви, ні разу не повернув назад. У серці грає весна, весна без страху і дна летить над світом. Вона співає в небі, шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових ця пісня для тебе.